Добрий день! Сьогодні ми вирушаємо у подорож в село Опішня. Воно розташоване в Полтавській області, неподалік від річки Ворскли. Це старовинне козацьке містечко. Його називають гончарною столицею України. Історію творять талановиті люди, які використовують природні ресурси. По берегах річки Ворскли на невеликій глибині залягають пластичні барвисті глини. Колись давно на місці згаслого вогнища люди знайшли затверділу, мов камінь, землю. Так випадково було відкрито властивість глини тверднути у вогні. Відтоді почали виготовляти посуд з глини і випалюючи в печі. Спочатку ліпили руками, а потім винайшли гончарний круг. Майстри використовують глину сірого кольору, яка після випалювання стає світло-жовтою. Після ліплення глина майже тиждень висихає в природних умовах. Потім випалювання в печі при температурі 600 градусів, обробка глазурями, через мальовка і знов випалювання. Кераміка – це посуд, який використовували кожного дня, а також і святкова кераміка – куманці, посуд для напоїв, макітри, миски, вази, горщики, келихи. Візерунки, якими прикрашали посуд, дуже легкі. Це переважно ягоди, листя, кривульки, квіти, метелики, підковки. Кольори переважно коричневі, охристі, сірі, білі, жовто-коричневі, зелені. Але ніколи не використовується червоний колір. Білий – колір повітря, зелений – навколишня природа, коричневий – колір гір, жовтий – колір сонця. Виготовляють фігурний декоративний посуд скульптурного характеру. Це леви, барани, бики, коники, півні. А також скульптура малих форм – вершники, коники, молодиці, парубки. Дитячі глиняні іграшки – кізочки, рибки, круторогі баранчики, відгодовані свинки, гривасті леви. По-особому розписували іграшки – цигілка на спині тваринки, кривулька, сонце на грудях тварин. Такий розпис – візитівка місцевої іграшки. Коли їдуть в Опішню, думають побачити глину, а бачать народ. Найбільші музеї світу приїжджають до Опішні з метою придбання виробів до своїх музеїв. Роботи зберігаються в музеї-заповіднику. 10 тисяч виробів. Тут створили вироб ДНК мого народу, ДНК людства. Мандруйте Україною. Не обов'язково їхати за тисячі кілометрів, щоб знайти найцікавіше. Воно може бути недалеко від вас. Відкривайте своє серце, і диво вам відкриється.